Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Інну Марко захотіла, чоловіка викрила та одружила. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Віра 4 місяці не може дізнатися, де її син. Переконує, його викрали і оженили. Силоміць. Мого сина викрали із лікарні. Де він зараз знаходиться, я не знаю. І я дуже хвилююся. У примусовому одруженні Віра звинувачує молоду односельчанку, яка зробила це начебто заради будинку та дорогої іномарки. Сказали, забрала його дружина. В нього нема дружини. Яка вона йому жінка? Я думаю, що це її шанс збагатитися. Кожне звернення, переконує жінка, правоохоронці кладуть під сукно. Міліція приїхала, я нічого не можу добитися. Я нічого. Розборок ніяких не було. Я хочу своїм сином поспілкуватися. І хочу його дуже побачити і знати його стан здоров'я. Допоможіть мені, бо це єдина надія на вашу передачу. Будь ласка. Де та з ким зараз син Віри? Хто поховав чоловіка ще за життя? До чого тут могила його батька? У якому стані ми знайшли чоловіка і ким будуть його перші слова до мами після зникнення? Як викрали сина та ще й силоміць на собі одружили, приїхала розповісти до студії пані Віра. Вона впевнена, що за її дитиною зробили саме так. Давайте все ж таки тоді будемо з'ясовувати та спілкуватися. Пані Віро, то ви вважаєте, що ваш син зараз в небезпеці? Я вважаю, що мій син в великій небезпеці. Я хвилююся, я сижу на заспокійливих. Я ночами не сплю, тому що я не знаю, де він знаходиться. Його викрали, і в мене немає доступу. Я не знаю, що мені робити, куди мені бігти, що я не робила, все дарма. Своїм силам я не бачилася, можна сказати, з числа 16 липня десь. Ми зрозуміли, що це начебто якась молода ваша односільчанка. Так. Викрала, як ви стверджуєте, вашого сина, ще одружили на собі. Так. Цю Іванку я не знаю, так, щоб знати. Але по вчинках я так роблю висновки, що це вона все робить раді вигоди. В нього є автомобіль, в нього є трактор. Вона засіхає навіть і на квартиру, в якій він проживає, має четверту частку. Угу. І там на телевізор, там на цей казали мені, що все її. Я рахую, що вона зацікавлена в його майні. А раніше ця Іванка була дівчиною вашого сина? Ні, я не знаю, щоб вона була його дівчиною. Ми бачилися один раз задовго до того. То вони, я принаймні, думаю, були знайомі? Так, вони були знайомі. Скільки йому років? 37 років. А, ну це доросла людина, він вже доросла чоловік. Він доросла людина, але я за нього дуже хвилююся, бо це людина дуже добра. Це людина, яка ніколи не скривала. Ми були в нормальних відносинах. А чим він займався? Він їздив за кордон, водій, дальнобійщик. До того, як Іванка, як ви стверджуєте, одружила його на собі, він проживав з вами? Так, він проживав зі мною, він ночував удома. Ми на початку програми почули, що він начебто зник з лікарні. Так. Як він там опинився? Я нічого не знала, мене ніхто не ставив в ізвісність. Мені просто подзвонили і сказали: «Віра, в тебе біда, в тебе…» На ставку сталася трагедія син. Я схватила, що в чому була, ну що схватила телефон і гаманець, і побігла. Казали, що він у річку чи пригнув, чи впав. Коли я прибігла, вже скоро від'їжджала, і ця Іванка сиділа в БМВ його із яким, з другом чи з ким. Та почекайте ви про Іванку. Ось він стрибає в той ставок. Я нічого не знаю за ситуацію цю. Так яких травм він дістав? Він дістав травму хребта, так як лікар мені вже сказав. У швидкі забрали мого сина. Іванка Але з ним не Іванка поїхала? Іванка з ним не їхала. Вона їхала в цьому БМВ, покурюючи. За кермом? Ні, за кермом була постороння людина. Це знайомий Іванкін. Я прибігла. Так. Скоро відправлялася. Так. Я вскакую в це БМВ вже на ходу, і вона до мене таким криком. Мол, то ти теж їдеш? Я кажу, да, я теж їду. Так, а вони вирушили за швидкою? Да, я їду, їй дзвонять і кажуть: Іванка, що там сталося? Вона каже: нічого страшного, просто Сашка шию скрутив. Зупинилася ця
скора, йому було погано, щось йому там переставляли. І тут вона не сиділа, любляча, така, як вона себе описує, в скору, в швидкій сиділа, постороння людина, родичка Іванкіна. Я не знаю, як воно так сталося, чому так. Так вони разом відпочивали? Так, вони відпочивали, нічого не знаю, я вам кажу так, як є, як на духу. Так, пані Віро, хочете води, аби заспокоїтись? Давайте трохи води, заспокоїмось. Я розумію, що ви хвилюєтеся, звісно. Я хвилююся, тому що така несправедливість. Почекайте, давайте попийте. Йдеться про вашого сина, ви хвилюєтеся, тримайте серветочку. Це зрозуміло. Пані Віро, ви дісталися до лікарні. Лікарі сказали, що ваш стан важкий. Так. І відправили його на Рівне. Ви тоді побачили сина, змогли з ним поспілкуватися? Так, я їхала у скорій, і як ми привезли його у лікарню, і як йому робили МРТ, я ще була біля нього, його тримала. І потім більше я його не бачила. І за цього коронавіруса я більше туди не попала. З ним була Іванка. А її чому пускали? Ну, ми як поначалу привезли, то ми були там вдвох. Так, але ну, як потребувалися спочатку. Кошти, ну. То мені треба було брати десь кошти. Я вийшла, і мене більше не впустили. Потім а потім її пускали? Потім вже нікого не впустили. Нікого не пускали. Вже. Винесли списочок, які ліки купити. І я вже це все передавала через приймальне відділення. За який час ваш син мав бути виписаним з лікарні? Як він поступив, казав лікар в течені 2 неділь шукати йому. Треба реабілітації, тому що стан важкий, і додому його не можна забрати. То за 2 тижні він, так, він мав би покинути лікарню і перейти до реабілітаційного центру. Так. Ви знайшли той реабілітаційний центр? І навіть його записала. Чи ходили ви до лікарні? Чи дізнавалися ви, коли виписують сина, аби забрати його, перевезти до реабілітаційного центру? Так, я в лікарні була кожен день, зранку до вечора. Так. Я дуже хвилювалася. І в день операції я там була до 9-ї години вечора. А як тоді вийшло так, що він для вас, принаймні, загадково зник з лікарні, якщо ви там постійно чергували? У той день, що він зник із лікарні, я ж не знала, що він зник. Лікар просто вийшов тоді і сказав, сьогодні я не буду з вами спілкуватися, тому що в мене операційний день, і в мене дуже багато роботи, і ми зустрінемося з вами завтра. Все, це завтра не настало. Я прийшла на другий день, мого її дитини немає в лікарні. Сестрички вийшли, сказали, вашого сина забрали в реабілітаційний центр. Я дзвоню в реабілітаційний центр. Мені кажуть, що такий не поступав. Я йду до лікаря. Каже, ви зрозумієте, вашого сина забрала його дружина. І я кажу, в нього немає дружини. І ви прекрасно це знаєте. Тому що напередодні в нас були дуже великі сутички з Іванкою. І він був свідком. Да, він навіть був, він сказав, розбирайтеся самі. Хоча усе в лікарні підписувала я і лікувати мала його я. Так, а сутички почекайте на підставі чого? На підставі чого, я скажу. Нам сказали, що треба дуже великі кошти. Так. У мене цих коштів не було. Угу. Я зайшла до нього якраз напередодні операції. Кажу, синочок, ти знаєш, у нас дуже дорогоцінне лікування. Я не знаю, що робити. Він сам до мене каже, мамо, продавай машину. Я все одно на ній не буду їздити. Я кажу, синок, все буде добре. Це все чув лікар. І ця Іванка теж там була, і не одна. Угу. Іванка каже, я не буду її продавати. Вона кричала там, що в неї є 200 тисяч. Ну. Кажу, я не хочу твоїх коштів, бо я не знаю, чи ви будете жити. Мені сказали, що мій син важко хворий, ніколи не буде ходити, ніколи не буде чоловіком. І я не хотіла, щоб мій син обтяжував колбусь судьбу. Тому я предложила їй цю машину за 4 тисячі доларів. Він купив ту машину рік назад, 7 заплатив. Людина вам пропонує 200 тисяч гривень? Вона мені не пропонує. А, ну, вона як? Пропонує прилюдно, але вона мені цих коштів не дає. Я просто не довіряю цій людині. Так чи інакше, а хто сплачує за лікування? Я. У мене є родина, яка мені на перший час допомагала. Коли мені треба була реабілітація, я вже без коштів, в мене хватало... Ну, почти на одну реабілітацію, більш мене не вистачало. Угу. Вона потім якось допомагала матеріально, ця Ні. Іванка? Мені вона Взагалі. Лічно нічого не давала. Можливо, вона Як рахунки вона... сплачувала?
Які рахунки? Ну, з лікарні. Рахунки сплачувала я. То вона взагалі нічого Ні. не... Коли сказали, мого сина везуть на МРТ і потрібні кошти, вона взагалі втікла. Вона там бігала поза вуглами, але вона не пішла їх сплачувати. Кудись побігла? Пані Віро, ваш син взагалі міг говорити? Міг. Міг. Ви мали з ним після цього розмову? Ні, тому що мене не допускав ніхто. А по телефону? По телефоні мене ніхто не допускав, ніхто не давав йому трубки. Він не буде спілкуватися. Та дозвольте, я хоча б побачу. Я хочу побачити. Не можна. Вам нема на що дивитися. Мене взагалі туди не допускали. Так, а з Іванкою після цього вам вдалося поговорити? Віра впевнена, її сина викрали і одружили силоміць. Хто таємно вивозив Олександра з чорного входу лікарні? Де в цій історії ховається корисний мотив? І до чого тут семеро кремезних чоловіків? Я вмираю. І в цьому, мамо, винна ти. А ви хитра жіночка. І не треба тут вдавати бідну нещасну матір. Неправда. Ти хочеш ту машину, але гроші мені дай. А ти там лічишся, там як там карта в тебе лягає. Витаскує наверх. Саша, всі до них підпливають. Нащо ви синові це сказали? Так, ну, а звідкіля син про це взяв? І на обличчі була така секундна реакція посмішки. А що припинило спілкування сина з матір'ю? А з Іванкою після цього вам вдалося поговорити? Ні. Чого? Не знаю. А ви пробували? Пробувала. А вона не йде на контакт? Не йде. Просто не хоче з вами спілкуватися? Не хоче. Угу. Вона не допускає на спілкування, бо вона не хоче, щоб я сину відкрила правду. А яку правду? Що вона неправду говорить? Вона сказала, кому? Реабілітаційний центр. Ну. Я відмовила. Я не хотіла свою дитину ложити в реабілітаційний центр. Вона так сказала. Неправду. Я не відмовляла. Ви звідкіля про це дізналися? Случайно. Як? Мені син подзвонив, який не може двигати ні руками, нічим, і каже, я вмираю. І в цьому, мамо, винна ти, бо ти відмовила. Вона вже його так накрутила, що це я відмовила і не дала розрішення, щоб його ложили в цей реабілітаційний центр. Ви встигли йому сказати, що це брехня? Він мене і не хотів. Я казала, синок, послухай, дай 2 минутки. Я приїхала в лікарню, після цього дзвінка мене знов не пустили. Мене взагалі нікуди не пускали. Пані Віро, ви знаєте, в якому стані зараз ваш син? Не знаю. Нічого не знаю. Ага. Я хочу знати здоров'я свого сина. Я хочу знати, чи вона його лікує. Я хочу знати, чому він за мною не спілкується. Я хочу знати все. Я цього сюди приїхала. Чому син, у якого були начебто чудові стосунки з матір'ю, перервав зв'язок з нею? Що з його тілом зараз, та яку вигоду може мати односельчанка від травмованого чоловіка? До нас приїхала ще одна жінка, яка знає, як ця трагедія змінила життя пані Віри. Я запрошую вас до студії, проходьте, будь ласка. Пані Валентино, проходьте, будь ласка. Обережно, сходинка. Нічого, пройдемо. Сідайте, будь ласка. Дякую, добрий день. Здравствуйте. Студія приїхала до вас підтримати паню Віру і її сина. Ага. Щоб мав здоров'я і бігав. Поставити крапку на «ді», на те, щоб була всім правда. Гірка, солодка, але щоб була правда. І усі були щасливі. І щасливі. Так. Влаштовуйтесь на канаті, дякую, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте ось ту дівчину на ім'я Іванка? Знаю. З дитинства. Яка вона? Порядна, чесна, добра людина чи погано край? Не мені судити. Бог судить. Але ж маєте право висловити свою думку. І як ви її можете охарактеризувати? І з хорошої, і з поганої сторони є. Ага. А більш з якої? Посередині. А ви хитро жіночка. Дипломатична. А як давно вони, за вашими спостереженнями, спілкувалися, Іванка та Сашко? Я спілкування їхнє побачила у телефоні. Обняти були. Це ви світлину побачили? У нас з букетом. А він її обіймає. Да. Так це ж кохання.
не було в них серйозних відносин. Він пригнав і машину додому, і трактора. Це він сказав, що було. Нічого немає в них. Це пізніше нічого. Було. Це пізніше. Як ви вважаєте, чи можуть вони бути зараз одружені? Ну, поголос то був по селу, що вони одружені. Люди побачили світлину, де він її обіймає, а вона з квітами в руках. Да. І люди сприйняли це як... Це пізніше вже, пізніше. Про одруження було вже як після травми. Викрали з лікарні. Пані Валю, ви вважаєте, що Іванка могла викрасти Сашка з лікарні? Вони та й зробили. Хто? Іванка приїхала в лікарню, так. І скоро поїхали вони. А як ви вважаєте, чи дійсно Іванка ізолювала, навмисно ізолювала Сашка, забороняючи йому спілкуватися з матір'ю, налаштовуючи його проти матері? Вона на це здатна? Здатна. Чи дійсно Олександр зараз у полоні дружини, та чи дружина вона йому взагалі? Хто хотів його поховати в могилі батька? Невже заради іномарки Іванка вийшла заміж за Сашка? Що ця жінка скаже у студії, дивлячись в очі так званій свекрусі? Чому син міг покласти край спілкуванню з матір'ю? Чому він так раптово зникає безслідно з лікарні? Про це приїхала розповісти сестра цієї Іванки. Давайте запросимо до студії Людмилу. Добрий вечір, студія. Яка ви мати? Ви приїхали сюди, плачете, а ви пожаліли грошей своєму синові на операцію. Сказали, що він безнадійний. Нема смисла тратити грошей. Через те вас лікар вигнав з палати. І не треба тут вдавати бідну нещасну матір. Неправда. Правда. Неправда. Правда. Хорошо, лікар сідай, сам сказав, розказуй, вигнав вас. Розказуй, сідай. Будемо розбиратися, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Людмила ще з дитинства пам'ятає, як її сестра мріяла про велику і щасливу сім'ю. Але перші взаємини в неї виявилися невдалими. Вони розійшлися ще до народження другого хлопчика. Ну, вона не спілкується, не допомагає, не приїжджає, нічого. Сестра стверджує, що Іванка не втратила надію і шукала собі іншого чоловіка. Але й у другому шлюбі виникли складнощі через травму Олександра. Все вона сама тягне, город, все. В неї дуже важка ситуація, тому що, бачите, вона мусить уділити увагу Саші. Саша, він як маленька дитина зараз. Його треба покормити, помити, передіти. Його кожні 2 години треба повернути. Ну, це і вдень, і вночі. Людмила не розуміє, чому в цій ситуації Сашкова мати не тільки проявляє агресію до невістки, а ще й морально тисне на молоду пару. І чому рідна мати була проти негайної операції? Як давно ваша сестра має взаємини з Олександром? Другий рік пішов. Другий рік, коли вони живуть разом в одній хаті. Брехня. То понад рік ви не живете Повірте, з сином? Повірте, це брехня. Це не брехня. Коли повстало питання з приводу операції? Мама сказала, що ні. Немає коштів. Він безсмислений, його не потрібно лікувати. Це є брехня. І скільки було потрібно грошей на операцію? Іномарку захотіла, чоловіка викрала і одружила. Йдеться про односельчанку, що, за словами Віри, тримає в полонії сина заради майна. Як чоловік зник з лікарні, чому не виходить на зв'язок з мамою? Хто збирався його поховати живцем? Та чи зможе мати побачити сина після 4 місяців безсоння? Ти виняла телефона! Знімала Іванку і казала. Хлопці пригали трошки далі, діти з краєчку. Мені не давало дихати. У мене не шевеляться руки. Я підняла. Вибачте. Спокойся. Може, вона його просто кохає? Связь. Яка ви нещира! Зараз для своєї дитини не можете знайти слова! Що ви маєте на увазі поховати в одній могилі? І скільки було потрібно грошей на операцію?
Лікар сказав, що це може бути більше 20 тисяч на імплант, який йому ставили сюди. То ці гроші були потрібні саме на імплант. 20 тисяч гривень? Гривень. Іванка сказала, Саша, в нас гроші є. А мама просила лікаря, давайте відложимо операцію, а потім сказала, що немає грошей, щоб лічити. Складається враження з усіх слів і з ваших також, що Іванка пропонувала оплатити операцію і реабілітацію, а ви через особисту неприязнь до Іванки заперечували її пропозицію. Абсолютно згодна. Скажіть, будь ласка, пані Віра, а скільки вам обійшлась операція? Мені обійшлася в 32 тисячі. Тільки на лікування. Мені дали за операцію 12 тисяч заплатить. А за імплант? Імплант скільки коштував? Я там не платила, бо я, як сказав, лікар мені виніс і каже, щось там заплатила жінка. Я кажу, в нього немає жінки. Ну ось заплатила. Я не знаю, скільки там заплачено і не знаю нічого. Якщо ви особисто не платили за імплант, за нього, відповідно, заплатив хтось інший. Я соглашусь з цим, якщо мені покажуть чек, що це було заплачено 14-го числа, а не 18-го чи 17-го. Так яка різниця, коли за це було заплачено? А я вам кажу, щодо операції ніхто нічого не платив, бо лікар вийшов і сказав, все буде ясно після операції. Якщо ви його не купляли, тоді його, його хтось ніхто купив. Ніхто не купував, і вони я... також. Ну почекайте, будь ласка. І я хочу це довести. Ну це ж маячня. Ну якщо це ж ми не могли безкоштовно поставити імплант, його треба купити. Хай буде. Ви так зненавиділи Іванку, у вас якийсь конфлікт на цій почві, і ви кажете, він зо мною не спілкується. Ну як таке може бути? Дорослий чоловік приймає рішення не спілкуватися, і ви кажете, що це не він винен, це вона. А що стало останньою краплею, яке припинило спілкування сина з матір'ю? Те, що вона приїхала забирати ту машину. І 7 мужчин було. І сказала, що їй треба машину продати, щоб оплатити операцію. Так, а гроші були зібрані вже на що? Ніхто їх не давав. І як сказали на МРТ вести, вони повтікали. А за чий рахунок тоді проведена операція? За мій. Автівка продана? Ні. Іванка, то ви знайшли гроші? На операцію гроші платили ми. На що їхали по автівку тоді? Щоб лікувати сина. Пані Людо, дивіться, для мене ви наробили шкоду тим, що ви не допустили можливості домовитись з людиною, яка пропонує допомогу. Син Віри таємничо зник з лікарні після перелому хребта, а потім мати дізналася, що він начебто одружився. Чи могла односельчанка викрасти Олександра та вийти за нього заміж заради іномарки, трактора та житла? Як насправді чоловік травмувався? Хто вважає, що це сталося не випадково? 4 місяці мати не бачилася з сином, а чи спілкується з братом його сестра, чи знає вона, в якому він зараз стані? Сестра Олександра зараз з нами на зв'язку. Людмило, як чуєте студію? Доброго дня, я вас прекрасно чую. Ви розумієте, що вас бачить, чує вся країна, навіть світ, і ви ладні з нами поспілкуватися? Так, я дуже хочу з вами поспілкуватися. Яка у вас інформація щодо стану Олександра, де він зараз, чи маєте ви можливість спілкуватися з ним? Чесно кажучи, я не знаю, де мій брат. Раз я з ним спілкувалася, я там була на Україні 2 неділі, він з нами спілкуватися не хотів. До приходу Іванки він ще з нами спілкувався. Тільки коли заходила Іванка, він сказав, що я з ними спілкуватися взагалі не хочу. Він був агресивно настроєний. Потім через декілька днів знову по телефону він сказав, мама, я почав відходити і розуміти, що зі мною сталося. Почав соображати. Знов пішла Іванка, все, знов ніякого контакту з братом нема. Скільки часу Олександр, за вашою інформацією, був знайомий з Іванкою? Рік часу, я знаю. Він взагалі працював за кордоном. Він приїжджав з грошима. І я знаю, що ці гроші він мамі взагалі не давав. Я просто чула, що Іванка забрала в нього гроші.
І коли мій брат купив трактора, то різко Іванка його, не знаю, полюбила. Мені брат сказав, що в мене до неї серйозних стосунків нема. Бо він мені дуже часто говорив за свою попередню дружину, що я люблю Катю. Я не можу її забути. А кажу, а Іванка тобі наша? А він каже, ну, Люда, ти що, маленька? Для чого мені Іванка? Добре, Людочко. Для інтимних відносин. Тоді, може, ви можете мені пояснити, нащо Іванці, якщо вона дійсно хоче заволодіти тільки майном Олександра, нащо їй наполягати на операції, нащо їй лікувати, нащо їй це? У мене теж це питання цікавить. Чесно, я її питала, кажу, Іванка, для чого тобі хлопець-інвалід? Можливо, вона, думаючи... Вони розмовляють. Не чекайте, я вам хочу моє предположення. А може вона спеціально його толкнула? З якою метою вона начебто штовхає його у ставок, де він дістає таких серйозних травм? Я взагалі цю жінку не можу зрозуміти. Вона мамі говорила, що вона два рази від Таші вагітна. Люда, а скажіть, будь ласка, ви заміжня? Так. Якщо ви приносите додому зароблені кошти, ви віддаєте їх матері чи приносите в сім'ю? Я в сім'ю. Чи дуже вам зручно, знаходячись в Польщі, проживаючи в своїй сім'ї, при тому, як ваш брат, вкалуючи, заробляючи кошти, приїжджає і всі гроші віддає мамі. Зараз керувати іншою сім'єю, звинувачуючи вашого ж брата, що він не туди гроші видає. Скажіть, будь ласка, ви особисто скільки переказуєте мамі на місяць? На даний момент нічого, бо я тільки знайшла роботу. Ну, побачите. Тому що всі заматеріалізовані повністю в цій сім'ї. А скажіть, будь ласка, які права має Іванка на машину? На трактор людини, з якої вона навіть не одружена. Ніяких, абсолютно жодних. Звідки ви взяли, що вона має якісь права на це майно? Люда, може вона його просто кохає? Вам не приходило це в голову? Пані Людмила і пані Віро, чого ви наперед свого брата і свого сина робите інвалідом? Ви сказали, що кому потрібен інвалід, ви сказали, кому він треба абуза. Чому ви за... Ні, мені сказав лікар. І я кажу до Іванки. Боже, циркачка. Яка циркачка? Лікар ніколи так не скаже. Ви сказали, що лікар вам сказав, що він інвалід. Який у нього діагноз? Скажіть, будь ласка. Щось пов'язано із... Ні, не пов'язано. Скажіть точний діагноз. Я не скажу. Я вже скоро не буду знати, як мене звати. А як ви можете стверджувати, що він інвалід? Лікар вийшов і сказав, травма отрималася не внаслідок падіння, а якби його не трусили, не допомогли. І за цього став він інвалідом. І сказали, дай Бог, щоб він був сидячим. Це слова лікаря. Цю травму йому наніс той, розтрощив ці хрящі. Хто його витягав, його трусили. Але вони ж не винуваті, вони ж не лікарі. А можна я одне питання задам? Люд, чого ти обливаєш маму брудом і обзиваєш тварю? Яке ти маєш право обзивати? Того, що мама до сина тварю? Так не відноситься. Не відноситься. Ти приїхала з мамою і з міліцією. Ти виняла телефона, Люда. Ти виняла телефона, знімала Іванку і казала, Іванка, скажи, якщо ти любиш Сашу, хочеш бути Сашею, відкажися від квартири, від трактора, від машини. Я Іванка сказала, тобі сказала, це Сашине майно, і я від нього відказуватись не буду. Далекобійник Олександр 4 місяці ігнорує маму та сестру після того, як зламав хребет. Хто хоче на ньому нажитися? Рідня чи цивільна дружина? Чи насправді травмований Сашко встиг офіційно одружитися? Хто намагався витягти його з озера? І що Олександрові довелося пережити напередодні запису програми? Чи справді все ж таки Іванка оженила на собі чоловіка Соломіць і зробила це заради трактора, автівки? Давайте познайомимось з Іванкою. Доброго дня, студія. Здравствуйте. На вас син ображений за те, що ви хотіли похоронити його в одній могилі з батьком. Так, я хотіла похоронити. Так, а я витягнула його з того світу. Чому ж у тебе не було коштів, як ти його везла? Так, що ви маєте на увазі поховати в одній могилі? Вона поїхала
з Сашою прибирати могилу. А в Сашиного батька стоїть пам'ятник, і вони дуже сильно похожі. І була сказана така фраза, що якщо Саша помре, то не потрібно купати ще одну могилу. Тому що дописати просто-напросто дату, і вони дуже похожі, так якби з батьком. Ви це власними вухами розумієте? Це Саша мені сказав, що мама йому так сказала. А вам Сашко казав про це? Так, була така розмова. Нащо ви синові це сказали? Так, ну, а звідкіля син про це взяв? Неправда. Правда. Саша не придумав би. Ну, у нас Сашко з'явиться сьогодні. У нас буде нагода йому поставити це запитання. Скажіть мені, будь ласка, нащо вам його автівка? Мені його автівка не потрібна. Це автівка Сашина стоїть на Саші. Так само трактор. Трактор куплений Сашою. Сашиними руками зароблено. І також оформлений він на Сашу. А нащо ви його штовхнули у ставок? Ну, я його в ставок не могла штовхнути із-за того, що я стояла з дитиною в воді. Чи він не розчитав, чи що? Знаєте, цей момент, мабуть, ніколи не забудеться. Вибачте. Заспокойся. Заспокойся. Він просто-напросто скаче в воду, щоб не скочити діткам на голову. Він просто пару сантиметрів мене з правої сторони пригнув. А він головою донизу? Так, він як пірнав. Стояв, він просто, знаєте, пішов туди. Вода просто, знаєте, як трубу прорвало. Воно ось так вода вийшла. Чого я нагнулася в ту воду, що мені так якби вода викша, я сама задихаюсь від води. Я просто-напросто підняла. Кажу, Саша, що? А він каже, вмираю. Я ще раз кажу, Саша, що? Ну, типу, що не шути? А він каже, що я не чую ні рук, ні ніг. Далі підпливли хлопці, його взяли на руки і подали на берег. А він каже, витягни мені ногу. Ми кажемо, що Саш, тебе нога рівно лежить, то підніми руку. Під час цього дівчина підійшла, вона учиться чи працює в медичній сфері. І вона каже, що не зачіпайте, бо може під час так якби стрибка він зламав собі шию. Вона каже, попробуйте чимось вколоти там в руку, в ногу, щось, ну, чи він відчуває біль. Йому попробували в руку, в ногу вколоти, він цієї болі не відчував. Сказали, що визивайте швидку, і швидка приїхала буквально за 15 хвилин. Зробили МРТ, ну і дали зрозуміти, що тут доброго нічого нема. Який діагноз йому поставили? Віра запевняє, Іванка викрала і оженила на собі її сина. Після цього він наче щезнув із життя матері. Чому уникає зустрічі з найріднішою людиною? Невже травмованого чоловіка тримають у полоні заради вигоди? У якому стані Сашко? І що він вперше за 4 місяці скаже мамі? Ти хто така, що я буду тобі давати ці чеки? Яке майно? Я хотіла машину. Автівку, зокрема. Вона просто глянула, як він просто скочив і як його голова пішла. Що, Леонідович? Ай-яй-яй. Плюс Леонідович і все. На її очах було здивування, не очікувала вона цього питання. Саша вже під впливом чи під чим, я не знаю. Що фізично, що морально, і це все, ну, вбиває. І зараз ви говорите такі огидні речі! Чи ладні ви зустрітися з нею? Це все ж таки ваша мама. Який діагноз йому поставили? Розтрощений 4-й і 5-й шийний хребець, напевно. Операція мала бути терміновою? Так. Нам прийшлося зібрати кошти, які зібрала наша родина. Абсолютно всі наші. Ми назбирали 200 тисяч. Дуже велике дякую всім, хто допоміг. Чи потрібен був дозвіл на операцію? Так. Писала я, тому що я уточняла, що в мене зовсім друге прізвище. Чи можу я підписувати так, якби своїм прізвищем? Ви не в шлюбі? Ні. А мама чому не давала дозволу? Я підписувала. Тому що не було в мами грошей, відкладалося на 2-3 дні. Це все брехня. То мама наполягала не вкласти операцію? Так, щоб знайти кошти. Ті, які ми вже привезли, були в лікарню. А скажіть, чи пропонувала мама вам придбати автівку? Так. Ти хочеш ту машину, ти її собі остав, але гроші мені дай.
А ви хочете машину? Ні, цю машину я не хочу. Ну, це не моя машина. У мене кошти на лікування, ну, так якби були. І я ці гроші показувала. Коли на мене, знаєте, напосідали, дай ці кошти, дай. Коли я сказала, якщо я дам, то, будь ласка, давайте, ви будете мені давати чеки. На що мені було сказано? Ти хто така, що я буду тобі давати ці чеки? Одну аудіорозмову ви нам надали. Давайте зараз послухаємо. Ми їдемо до тебе. Машину заберемо. А юридично завірили Сашою? Що з юридичною? А ти хто така? В смислі? Ти хто така? Почекайте. В смислі зараз хто? Зараз ми все владнаємо. Я юридично не можу завірити, тільки крапку розумна. Ти знаєш, що він без пам'яті. Без якої він пам'яті? Я купляла цю машину. Село, будь на місці, будемо рішати це питання. Він вже був оперований, він був дійсно без пам'яті. Послухайте, складається враження, що людина ще жива, але вже ви ділите майно. Яке майно? Я хотіла машину. Автівку, зокрема. Та у вас же одні розмови хотіли машину? Про трактор, машина? Про машини. Не було коштів, розумієте? Ви коштів. Чуєте, ви чуєте себе взагалі? Ми говоримо про трактор, про машини, про квартири. Наша мені той трактор і машина? Мені треба здоров'я дитини. Так всі дитини говорять про, тільки про майно. Перше окрім неї. Вона вийшла жодного разу не сказала про майно. Іванко, пані Віра прийшла сьогодні і сказала про те, що вона нічого не знала про свого сина. Де він перебуває, в якому він стані? Вона знала, де він є. З першого дня вона знала, де він є. Не складалося діалог у нас в лікарні з того дня, коли вона почала кричати, що я є ніхто. Почалися скандали, коли лікар виходив сказати про стан здоров'я. Коли я здавала якесь запитання, я чула, що я є ніхто. Повинна знати тільки вона, ти є ніхто. Взявши документ із нашої селищної ради, що дійсно, скільки часу ми проживаємо разом, у нас ніяких проблем не було. Тобто у вас був документ, на основі якого ви змогли забрати Сашу з лікарні? Так. Ви цього ведете? Так. Я отримала цей документ, що дійсно ми проживаємо, так якби що я вважаюся гражданська жінка. Надавши ці документи лікарю, він з завідувачем відправилися до Саші і уточнили, хто має його лікувати. Вийшов завідувач і запитався моє прізвище, ім'я. Я йому сказала, він сказав так, значить він хоче, щоб ви його лікували. Щоб домовитись наперед, забрати чоловіка на реабілітацію, ми знайшли, куди його забрати, нам потрібно було скинути епікриз. Про що? Дізналася пані Віра і знову ж зробився, стався скандал. Нам прийшлося зайти, ну так якби сказати, як вам, з чорного ходу. Викликають вони поліцію, що я викрадаю людину і мені грозить кримінал. Давайте зараз спробуємо поспілкуватися з Олександром. Олександр, як чуєте студію? Добрий вечір. Як ви почуваєтеся зараз? Ну, почуваюсь набагато краще, як після травми. Найбільше мене турбує те, щоб до кінця пройти цю реабілітацію після операції. По поводу пролежня, бо в мене була проблема з величезним пролежнем, в зв'язку з яким я не міг попасти на реабілітацію. Дуже довго його мазями, таблетками не могли вилікувати і рішили його в опіковому центрі видалити. Ми лікувалися в Луцьку, лікували пролежень. Оперували, все добре зараз? За дві неділі. Наслідки так, після так, операції. Слава Богу, все нормально. Почуваю я себе набагато краще. Олександре, вас вже протягом 4 місяців розшукує мама. Вона стверджує, що ви не хочете з нею спілкуватися. Це так? Я не хочу з нею спілкуватися. Це так, це є правда. Але на рахунок того, що вона мене розшукує, то це не є правда. Вона була з тітю Валею. В мене виник конфлікт, мама почала сваритися з Іванкою, нецензурно виражатися, ображати її словесно. Іванка, відповідно, її не впустила в хату. Ми її не пустили, тому що я її не хочу бачити. І вона прекрасно знала цих 4 місяці, де я знаходжуся, бо в нас виникали деякі конфлікти. І по поводу зерна, і по поводу картоплі вона приїжджала. Через що саме у вас виникла образа на маму? В неї перша ціль, так, як на мою точку зору, це забрати майно, продати машину, забрати трактора, а ти, сину, там лічися, там як там карта в тебе лягає, за що є.
Вона вже й мене хоронила тут так само не раз. Синочок. Що три дні отплакала б і всі проблеми в неї пропали би. З приводу похорону, що саме ви чули, що вона вам казала і чи казала взагалі? Це коли ми поскандалили, то вона сказала, що я так з батьком похожий, що навіть не треба пам'ятника буде заказувати, а просто внизу дописати, що Леонідович. Плюс Леонідович і все. А це коли було? Хай вже після трагедії, так? Господи. Це було якраз до трагедії. Просто ви посварилися і вона ось... Так, так, це згідно скандалу. Сьогодні пролунала версія з приводу того, що вас начебто хтось міг штовхнути в ставок. І навіть вказується на Іванку. Це є неправда. Я прекрасно ці моменти всі помню. Абсолютно. Коли я розігнався пригати, я побачив, що мені немає можливості куди пригнути. І вже не було моменту вибору. Не зупинитися, либо пригати на дітей так само давить, либо пригати в сторону. Я не розрахував і просто не допригнув до того місця, де є глибина, а застромився головою. Пам'ятаю, що мені не давало дихати. Що там було, як вони мене витягували, я не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю на березі, коли я вже зрозумів, що в мене не шевеляться руки, стан, ну, такий в страху. Але мене воду ніхто не пхав. Я сам добровільно пригнув. Аби зафіксувати той момент, ми знайшли і свідка. Давайте зараз звернемо увагу на екран. На звіті пригають воду. Хлопці особливо пригали трошки далі. Діти з краєчку. Ніхто нічого не поняв, що сталося. Вона просто глянула, як він просто скочив, як його голова пішла. І вона його наверх бере, витаскує наверх. І до його Саша, всі до їх підпливають, піднімають його, розстелили вже рано, і ми його туди поклали. З цієї сторони там сиділо двоє дівчат. І одна дівчина, з них була медичка. І вона підбігла і сказала, що не чіпайте, хай він тако лежить, давайте бігом і скору викликати. І одне, що він сказав, що я не чувствую ні ноги, ні руки, нічого не чувствую. Але балакати, він балакав, все нормально. Олександре, ми розуміємо ваше небажання спілкуватися з мамою, проте вона сьогодні тут, у нашій студії. Я не хочу з нею спілкуватися. В неї було куча можливостей зі мною поспілкуватися. На даний момент я не хочу. А з сестрою? Я міг би поспілкуватися з сестрою, задати їй декілька питань. Ви можете їх поставити, будь ласка, вона на зв'язку, Людмила. Привіт, братук, братику. Мене дуже цікаво, чого ти приїжджала перший раз до мене, як я був в лікарні. Мама мені сказала, що у тебе велика травма, я все кинула і приїхала, щоб тобі допомогти. Чим допомогти? Щоб я написав відкат від квартири з Іванкою? Чи почути ти знаєш, що я з тобою квартиру не ділю, ми вже про це давним-давно домовилися. А, ну ви вже без мене поділили, вирішено. Ні, я не ділила тут. Коли ти приїхала сюди, то кричала тут, щоб понаписували відкази від майна, від всього. І як ти говорила, щоб я тут здох на ліжку. Я про такого не думала. Тобі смерті я ніколи не бажала. По-друге, Саша, я з тобою виясняти відношення не хочу. Я тебе люблю. Мене просто знаєш, що обіжає, брат? Що коли в тебе якась біда, ти біжиш до мами. А коли тобі добре, ти обливаєш маму брудом, ти дозволяєш своїй чайщинці обливати маму брудом, ту людину, яка тебе народила. Кожен отримує те, що він заслуговує. Якщо мама заслуговує на таке, то її поливають. Я вже зрозуміла, що Саша вже під впливом чи під чим, я не знаю. Раніше він взагалі був інший. Я не проти їх отношеній. Хай живуть, хай будуть щасливі. Просто хай не обливає маму брудом. Звісно, мама це... не заслуговує такого відношення. За жодних обставин не можна обливати матір брудом, але можна стверджувати лише одне, що непорозуміння керує у вашій родині. Наташо, до речі, наскільки в своїх відповідях, реакціях Людмила була відвертою, наскільки щирою вона була?
коли Олександр її запитав, для чого ти хотіла випустити з квартири, на її очах було таке здивування, не очікувала вона цього питання. Вона не знала, що він про це знає. Це по-перше. Друга реакція про те, коли її запитував про те, щоб ти здох, вона наче казала, вона каже, я казала, щоб ти здох, і на обличчі була така секундна реакція посмішки. Я не хочу сказати, що вона бажає своєму брату смерті, але, знаєте, і за його здоров'я вони точно не переживають, не хочуть там якось його вилікувати. Звернемо увагу на екран, аби подивитися, як Іванка турбується про Олександра. Давайте. І ми з Іванкою не розписані нічого. Іванку нічого не зобов'язує, абсолютно нічого не зобов'язує, щоб вона, ну, це моє становище на даний момент, це величезний тягар. Величезний тягар. Я часом бачу, що вона втомлюється, що фізично, що морально, їй це все, ну, вбиває, але ж вона не кидає. Ну, відповідно, я думаю, якщо людина на такі жертви йде по поводу себе, то, предполагаю, що любить. Ми також поспілкувалися з сусідами. Давайте послухаємо їхню думку. Увага на екран. Вона не є хорошою мамою. Бо так би мама, як така, як дуже любить сина, так хочеться, так би не поступала. Вона йому не дає ні з ким жити. О, де, як гроші він має, заробив, вона його забирає. Він там хазяював, робив їй клухати. Вона пользується грішми, вона так і робить. Вона пользується. Людина думає тільки про себе і про дочку. А цей був та як наймит. Гроші привозив. І вона жила на що цих грошей за неї. Бо я тоді якраз попав, як вона хотіла забрати машину, щоб будь-то би заплатити за лічення. Жителі всі села, які відвідують наш церковний храм, ми всі подаємо за його здоров'я і молимося, але я жодного разу не бачила в храмі маму. Мама байдужа до своєї дитини. І цікаво було дійсно запитати задля об'єктивності, що місцеві можуть нам відповісти про Іванку. Увага на екран. Якби не Іванка не дивилася за ним, то я не знаю, який він був би і чи може, що був би живий. Іванка дуже гарно його глядить. Дуже. Він завжди ухожений, як гарненько собі так. Люди говорять, да? 10 сантиметрів в нього там катай пролежен на спині. Ти вже за місяць його не можеш вилічити. Я сама здивована вчинком Івани. Ніколи не думала, що вона настільки великодушна і хороша людина. Вона фактично взагалі підняла його і повернула з того світу. Лікарі в перші дні, наскільки я знаю, лікарі навіть гарантії не давали, що він буде жити. Все в Божих руках. Я дуже рада, що в нього все добре. Ну, добре відносно. Привіт, Сашуня. Привіт. Я тобі бажаю міцного здоров'я, щоб ти був щасливий, щоб в тебе було все добре. І хочу віддати тобі ці кошти, я їх привезла, щоб мене не обгаджували, що я їх прикарманила. Я хочу тебе побачити на дві минуточки. Дві минуточки, синок. Дві минутки мені дай. Або минуточку. Я тобі нічого не скажу. Нічого, просто подивлюся. Я тобі дуже дякую. На здоров'ячко. Але я тобі так хочу сказати, мені цікаво, хто ж це так тебе требував чи за ті гроші. Ми тебе не зачіпали взагалі. Синочок, ти просто не бачив нічого. Мені не давали з тобою ні спілкуватись, пані ні доказати. Віра, господи, ви себе чуєте, яка ви нещира, яка ви нещира. Щира. Зараз ви дивитесь на хворого свого сина. І зараз ви говорите такі огидні речі. Огидні. Так, да, недостойні матері. Що він каже, що я вмираю і все через недостойні мене, бо я недостойні матері. Відмовила. Ви навіть зараз для своєї дитини не можете знайти Синочок, слова. Синочок, я тебе цілую і люблю. Олександре, чи ладні ви все ж таки зустрітися з нею? Це все ж таки ваша мама.
Я вас розумію. Ну, на даний момент я не хочу. Я не хочу розстраюватися. Я не хочу цих нових Санта-Барбара. Я просто хочу нормально попробувати долікуватися. Це ваш вибір. Ви маєте на нього право. І його треба поважати. І не ображатися, напевно, пані Віро, на свого сина. Я приймаю любе його рішення. Але обов'язково зробити висновки. Я приймаю любе його рішення. І виконати роботу над помилками. Пане Олександре, ви би хотіли, щоб Іванка і ваша мама якось примирилися? Будь-якої здорової людини не хоче цих лайків. Вони не потрібні. Вони, во-первых, виснажують людину, що морально, що фізично. Ви чуєте слова свого сина? Чую. Олександре, ми бажаємо вам якомога швидшого одужання. Будь здоровий. Дуже дякую. Я знаходжусь в реабілітаційному центрі. Хороший реабілітолог? Хороший. А ставлені? Їздить на інвалідній колясці. Так. Самостійно їсти, самостійно пити. І ще дві неділі будемо щось навчати. Побачимо, що буде.